На одному з півострівів Австралії велика частина пляжу пішла під океан через розмив берега водою. Обвал у 300 метрів завширшки стався у штаті Квінсленд. Це третій подібний випадок у цій зоні за останні роки. У 2015 році подібний обвал проковтнув фургон, намети та автомобіль. Обвал не зачепив туристів і не пошкодив ніякі споруди, розташовані поруч. Геологи з місцевого університету вважають, що зрушення швидш за все повторяться, оскільки місцевість там нестабільна.